вітання в ефірі «Гість на Центральному». Еміграція – глобальний процес, якому стільки ж років, скільки, напевне, і людству. Якщо говорити про більш відчутний час, то для українців завжди однією з найпривабливіших країн для втілення мрій про краще життя була Канада. І наші сьогоднішні гості – піаністка, концертмейстер, організаторка культурних українських івентів у містах Леві та Квебек, Канада, Ганна Спіріна-Христюк та її син Дарій Христюк, студент коледжу, факультет суспільства та світ, Канада, капітан команди баскету. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пані Ганно, ви працювали викладачем музики у 2-й і 3-й полтавських музикальних школах. І працювали також з багатьма полтавськими музикантами, якщо я все правильно розумію. Але якогось часу ви вирішили залишити наше місце і переїхати. Наскільки легко вам далося це рішення? Буду відверта, нелегко. Нелегко, тому що імміграція – це як змінити планету. Ти жив на Землі, а полетів кудись на Луну. Ти опиняєшся в такому місці, де ти не говориш мовою. Це саме перша проблема імміграції, бо тут ми говоримо, спілкуємось між нами, ми розуміємо одне одного, а туди ти приїздиш, і ти відчуваєш цю пустоту, і ти шукаєш якісь опори, ти шукаєш якусь підтримку, а її немає. Звичайно, суспільство тобі сприймає, щоб ти вивчив мову швидко, щоб ти знайшов роботу або пішов вчитися. Але оця пустота, її треба пережити. Це дуже-дуже важко. Чому рішення виїхати звідси? Я не можу сказати, що я не люблю Україну, дуже люблю Україну. Але я завжди любила французьку мову і мріяла, щоб мої 3 дітей говорили французькою, говорили українською і говорили англійською. Ну, звичайно, Квебек – це франкомовна провінція Канади, і там говорять французькою. Але, як ви знаєте, в Канаді є 2 мови офіційні, тому я вирішила, французька, вона, ну, більш важка. Думаю, вони вивчать французьку, а англійську вони вивчать її, як то кажуть, до тут фасон. У всякому випадку вони будуть слухати там по телебаченню англійську мову, там будуть бачити англофонію, будуть спілкуватися. Таким чином вони вивчили 3-4 мови, і я навіть, мабуть, і не напряглася, щоб їх навчити тому. Ну, з українською мовою у нас трошки проблема, бо ми живемо в такому місці, де говорять тільки французькою. То у нас на першому плані французька мова. Дарій виїхав вже, скільки років ми вже поїхали? 9,5 років. Так. То він говорить більше французькою мовою. Так. Хоч тут він навчався, в якій ти школі навчався? 19-та. 19-та школа. Ви залишилися музикантом і там, так? Розкажіть трошки про свою кар'єру, це цікаво. О, кар'єра. Коли приїхали, то я дивилася, куди піти вчитися, чи залишатися музикантом, бо музикантом там дуже важко бути. Це така професія. У нас це професія, там це задоволення для всіх, і вони, звичайно, тебе сприймають як, ну, як щось, що приносить задоволення, більше нічого. Тобто ти граєш, але ти граєш для себе або для когось, на то вчитися не треба, то воно само дається. І, ну, якесь таке сприйняття музикантів. Легковажне трошки. Але я спробувала набрати собі клас учнів, тобто в мене 22 студенти. Домашніх я вирішила працювати у себе, хоч я поначалу там працювала в музичній школі. Всі музичні школи приватні, немає там якихось школ, які фінансуються зверху. То, попрацювавши в цій в приватній школі, я вирішила, що до мене і так студенти підуть, тобто я почала працювати у себе. Таким чином у мене моя музична школа домашня, плюс у мене 3 хори, з якими я працюю, де я викладаю. В 2 хорах я піаністка, і 1 хор у мене мій, де я і піаністка, і керівник. Хоча ніколи не керувала хорами, тут ніколи. Працювала з хорами, але не керувала. Ви зараз в Україні, це у вас така планова відпустка з сином? Ну, така планова відпустка. Син дуже тужив за Україною, він туди їхав з таким важким серцем, хотілося повернутися. Він так, на 10-му році він повернувся сюди, давно не був. Ну, це перша поїздка? Перша поїздка, для нього це перша. Моя це третя. Я була вже тут, я приїжджала сюди.
І ну, для нього це, мабуть, я не знаю, якийсь такий малесенький шок. Бо вже половина його життя там пройшла, половина. Я думаю, друга що Дарій тут сам зможе відповісти. Ну, я так дивлюсь на нього. Ну, якось було приємно, але якось не дуже все змінилось, коли ми поїхали. Все було так, ну, як було, а коли ми приїхали, як Путін, нічого не помінялося, і все так і осталося. Я був у Києві, я був у Львові. Київ процвітає, як город. Полтава якось не дуже помінялося. І це на мене якось було тяжко, тому що в Ліві у нас постійно, в Ліві це маленький город в Кубеці, і там город постійно розцвітає, там постійно щось новеньке. А тут як в Полтаві, як було, так і осталося. Тобто за 9 років? Ну, я, чесно, нічого такого не побачив різного. Mm-hmm. Ну, так. Встиг зустрітися з друзями? Так, бачив всіх. Угу. Друзі не теж не змінилися за 9 років. Ну так, змінилися, так. Угу. Тому що я думаю, що ти принаймні виріс. Да. Для них і в їхніх очах. Вони так. Теж, да. Який у вас план перебування в Україні? І що вас особисто вразило за той час, поки вас тут не було? Що змінилося? Що на краще, що на гірше? Ой, це так важко казати, що, бо як що найкраще, то легко сказати, а що найгірше, то щоб не сказати, що зайвого. Але як є? Ну, я бачу зміни, я їх бачу, бо я приїжджала, це вже третя наша моя подорож, я їх бачу, я не знаю, чи вони негативні, чи вони позитивні, якісь зміни в суспільстві є, в мисленні. Щодо Полтави, Полтава змінилася трішки. У мене таке враження, що Полтава не має свого голови, як то хазяїна немає. Бо дивишся, асфальту там дуже багато немає, доріг немає. Може, десь вони є, але там, де я ходжу, там їх немає. І дуже, ну, така якась вона занедбана, і вона виглядає гірше, ніж виглядала колись. Коли ми їхали, вона була як конфетка, як цукерочка. Це не того, що ми поїхали, що нам було тут погано. Нам теж тут було гарно. Але навіть звідти я, аналізуючи, я залишаюся завжди полтавкою, я залишаюся завжди українкою. У мене душа болить за Полтаву. Душа болить, чесно кажучи. Ну так, зовнішньо це ж те, що я бачу. Це оці дороги, це сервіс, як завжди, це автобуси, це люди, які сидять на вулиці, це мусорки, це велика кількість мусора. Я в своє життя 39 років провела тут, то Полтава була чистіше. Що ще? Ну, так, багато івентів. Мені дуже подобається, що багато фестивалів, багато культурних заходів. Я зайшла в Полтавську філармонію, була просто вражена масштабами робот, які там проводяться. Я не знаю, чи воно коли-небудь там фіналізується, бо я була і два роки тому, ці роботи там були. І за 2 роки вони не були закінчені, але я сподіваюся, що наступною подорожі я побачу вже філармонію і концерти філармонії. Бо, звичайно, відвідувачі Бостонську філармонію там, або Квебекський театр, ти бачиш їхній рівень, але я сподіваюся, Полтавська філармонія з такими масштабами, вона буде краща, ніж в Бостоні. Їй-богу, там такі масштаби просто геніальні, колосальні роботи. Потім я ще не відвідала музучилище, що я хочу туди сходити. Ну, Полтавський театр. Я дуже-дуже радію за театр Гоголя, бо бачу постійно, відслідковую, що вони роблять там на Фейсбуці, вони спілкуються зі мною. Бачу фестивалі, які відбуваються, бачу, як все розвивається, то це мене дуже-дуже радує. Ну, мабуть, того, що я музикант, того я це бачу. І політику я не аналізую, звичайно, там економіку, ну, всі знають, проблеми є дуже великі. Але ви почали, сказали з того, що ви бачите зміни в свідомості. Що це за зміни в свідомості людей? Ну, знаєте, люди починають більше говорити українською мовою. Це теж великий рух України до України, або українців в Україну.
Бо якщо в Україні ми будемо спілкуватися іншою мовою, ну трошки як то воно так буде, ну, виглядати бізах, так і покрит, як у нас в Кубеці кажуть. То для мене мова – це як основа культури української. Потім люди стали більш ввічливими. Це теж я отримую колосальне задоволення. І я не їжу там на таксі, я їжу автобусами місцевими. І коли мені водій каже «дякую» або «до побачення», або ну, просто вітається, це дуже приємно, дуже приємно. Потім, що ще? Ну, сервіс, звичайно, покращився. Що ще таке, що кидається в очі? Ну, тут, звичайно, я там свої думки збираю дуже повільно, може, тому що думок дуже багато в голові. Але ну, з того плану я можу тільки радіти, що люди стали більше, вони почуваються себе більш українцями. Ви організаторка культурних українських івентів. Скажіть, що ви зазвичай проводите, як ви Україну несете в маси квебецькі? Як ми несемо? Ви знаєте, я довго думала, хто ми є в світі, іммігранти, бо ви почали з імміграції. То тяжка справа імміграція, але вона існувала і буде існувати, і існує зараз. Хто ми? Ми пташки, мабуть, якісь, які несуть якусь інформацію на собі. Ми посли якісь, ми амбасадори. Всі, абсолютно всі, бо всі носії цієї культури, вони розповсюджуються повсюди світом і щось з собою несуть. Що ти з собою повезеш? Якусь валізку з якимись там штанями або з комп'ютером? Ні, ти везеш самого себе. Ти везеш те, що тут ти навчився, і там ти його будеш з собою носити. Там ти будеш, так, порівнювати, але люди будуть через себе теж навчатися чомусь іншому. То велике задоволення обмінюватись. І в 2010-му, коли ми туди приїхали, у мене було троє дітей в моїх валізках, мій чоловік, у нас була страшезна ностальгія. Але коли попали туди, люди нас дуже ну, приємно вразили тим, що вони нас прийняли, тим, що вони нам допомагали, тим, що вони були відверті. І я почула, що там є, там в тому місті, в Ливі, де ми живемо, фестиваль «Міжнародний казок». Такий існує, треба його запровадити тут в Полтаві. Приїздять всякі казкарі світу всього франкомовного і розказують казки. Ну і спектаклі, звичайно, ми там бачимо. І я вирішила поставити козу Дрезу, лисенка, з своїми дітьми, зібрала всіх дітей-іммігрантів, які вже й мову, може, позабували, але вони були змушені вивчити арії, да, написані українською мовою, і співати. І ми поставили, ми взяли участь в 2010 році в цьому міжнародному фестивалі «Казок». І Дарій грав… Медведь. Точно, ведмідя. Ну, а звичайно, що там скільки дітей, там треба було, мабуть, десяток, так, щоб його заграти. Ми пошили костюми, ми зробили декорації, ми той спектакль ще крутили там по школах музичних і кругом. То дуже сподобалось. Ну, потім ведмідю цей виріс. Коза Дреза теж така, 2 метри ростом. Наш зайчик уже такий, що близько, теж, мабуть, так, близько до 2 метрів. То вже костюми не пошиємо, вже ми таким не займалися. А то був перший рік. А яка нація оцінили вашу постановку? Шикарно, бо ми переклали цю казку. Вона у нас перекладена французькою мовою. Ми її співали українською, але все розказували французькою. Ну, а я за піаніно, звичайно, грала. Потім що ми там ще? Потім ностальгія нас душила, звичайно. Фестиваль. І так ми у 2013 році ми спробували зробити такий фестиваль українства або України в нашому маленькому місті. То ну просто казкове місто, бо там є і гори, і ріка Святого Лаврентія напроти з видами там на чарівний город Квебек. То ми його зробили в парку. Там була сцена, там були танцюристи, яких ми запросили з Монреалю, з народними танцями. Там були, що там було у нас, кіоски з віночками, з костюмами, кухня з кухнями. Да, ми все місто нагодували борщем, варениками, напоїли узваром і щось, якісь пампушки у нас були. То все робили, мабуть,
десяток наших українців, які проживають в Квебеці разом зі мною, бо мене душила так ностальгія. Ну і запросили, звичайно, ми запросили кого? Нашу зірку, відому, улюблену Василя Попадюка. Це він там нам грав і на тій сцені, ну це просто було надзвичайно, фантастично. І у 2014-му ми відкрили пам'ятник, ну я так кажу «ми», це не я. Це не я працювала 3 роки над тим проєктом, але мені пощастило відкривати той пам'ятник. Хочу сказати всім полтавцям, що в Квебеці, в місті Квебек, є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Той пам'ятник було відкрито на власні кошти української діаспори на Канади, і той пам'ятник зробив Олесь Лисюк, відомий скульптор українського походження, який проживає в Торонто. То той проект був довгий, той проект був дуже-дуже цікавий, того, що ми залучили і франкомовну популяцію франкомовних діячів, які виступали на сцені, які нас підтримували, які говорили про важливу роль французької мови теж в Канаді, бо вони ж всі між англомовними ж проживають. Там маленька провінція, ті 7 мільйонів або 8, скільки нас? 8 мільйонів говорять французькою, а всі інші англійською мовою. То ми провели такі паралелі між українською мовою, між нами і ними, бо ми схожі дуже. І я вела той евент з Григорієм Гладієм. Григорій Гладій – це відомий український актор. А потім були ще проєкти. Ми робимо кожного року якісь проєкти, якісь вистави, якісь експозиції. Оті всі 3 хори, які співають в Львові, вони співають українською мовою. В одному хорі 65 чоловік, які співають українською мовою, в іншому хорі 65 чи 70, які співають «Реве та стогне Дніпро широкий», не розуміючи жодного слова, я їм тільки перекладаю ті слова. Але вони його вчать, і вони аж мурашки по шкірі бігають, як вони співають. Вони грають українську музику, кожен мій студент, кожен мій учень грає українські п'єси, звичайно. Ну, так, таким чином ми і є оті посли, які, може, десь чомусь навчать і покажуть, де знаходиться Україна. Посли української культури. Так, посли української культури трошки, так. Да. Ну, а ти пам'ятаєш, як ми приїхали і як вас питали, де знаходиться Україна? Пам'ятаю. В Австралії, в США, там, в Африці. Люди не знали. Зараз трішки краще у них згадали. Зараз дуже, так, так, зараз краще. Там, ну, по крайній мірі, ті, хто кругом нас, ті, хто проживає в нашому місті, вони знають, що ми там є і що ми робимо. І навіть в якому році? В 2018-му у нас був такий шанс запросити звідси солістів Полтавської філармонії. Полтава там просто була зірка. Це був евент для бізнесменів міста Леві. І ми запросили Олега Тищика, директора Полтавської філармонії, і Світлану Тищик, яка на домрі грає як богиня. І вони, звичайно, там дали 2 концерти. Публіка аплодувала стоячи. В залі було, я не знаю, скільки, може 800, може 1000, скільки там людей було. Дуже багато, зала була дуже велика. І вони грали, то люди просто, ну, шаленіли. Вони навіть зараз, я туди поїду, вони скажуть, коли ти привезеш баяніста і домрістку. Ганно, і на сам кінець, що вам дала Канада? Що мені дала Канада? Я перестала боятися. Спокій. Я була дуже така здивована по життю людина. Вона мені дала спокій. Вона мені дала якусь в душу гармонію. Я зрозуміла, що Україна є, вона і буде. Я зрозуміла, що я можу взяти літак і прилетіти, коли мені хочеться. І вона дала мені спокій, бо я можу своїх дітей вирощувати там і не турбуватися за них. Вони знають свій шлях. Вони його знайдуть, вони знайдуть місце в цьому світі, кожен своє. Я вам дякую за розмову. Я нагадаю, це була програма «Гість на Центральному», і у нас в гостях були піаністка, концертмейстер, організаторка культурних українських івентів у місті Леві та Квебек, Канада, Ганна Спіріна-Христюк та її син, студент коледжу, факультет суспільства та світ Канада, капітан команди баскету Дарій Христюк. Я прощаюся з вами ненадовго. До зустрічі на телеканалі «Центральний».